одним з найважливіших поетів. За останні роки, власне, від 70-го року цей статус не сильно то змінився, скоріше посилився. Я думаю, що сьогодні Цалан – це класика, яка не обговорюється, яка не оскаржується. Скоріше, це якісь щоразу з'являються нові інтерпретації, нові якісь дослідження, нові способи перекладу його. А тим, що надається до багаторазових і різноманітних власне, перекладацьких спроб, особливо пізні Цалана, я думаю, можна перекладати безкінечно. Я, знаєш, згадала цю книжку «Світлий тиск», я до неї час від часу повертаюся, дивлюся і розумію, що сьогодні я би деякі речі міг би поміняти і деякі речі міг би перекласти інакше. А те саме стосується сприйняття і розуміння самого Пауля Целана. Там в книзі цій є не в «Світлий тиск», та є моя післямова, яку я почав писати, тобто це якісь такі нотатки про Целана, я почав писати ще задовго до того, як з'явилася книга. Це були якісь мої рефлексії з приводу того, що я думаю про Целана. Я розумію, що от я зараз хочу написати новий есей про нього в межах нашої резиденції, та я думаю, що це буде щось інакше. І цікаво буде порівняти, наскільки вони скорелювалися відчуття Целана як поета і відчуття його, в принципі, постаті. А якщо повертатись до того питання з приводу того, наскільки змінилася рецепція, знаєш, цікаво говорити і про рецепцію сприйняття Целана поза межами України, ну, передусім, ясно, річ, німецькомовному просторі, частиною якого, пагубною частиною якого він є, так і світової поезії, так і поезії от суто української, от нашого україномовного простору. І це останній момент для нас, для тих, хто тут живе, хто тут пише, хто працює українською мовою, а можливо, це і найцікавіше. Я пам'ятаю, скажімо, свій перший приїзд до Чернівців взимку 96-го року, фактично чверть століття тому. Так? І я тоді не приїздив у місто Пауля Целана. Я про цього поета взагалі тоді не знав, попри те, що він на той момент були переклади, але не було книги, не було, в принципі, це ім'я фактично не було ж так широко доступне і відоме. І потім я пам'ятаю цю книгу, цей збірник, який зробив Петро Рихло. Я пам'ятаю, як ця книга потрапила до мене. Для мене це було дуже якийсь важливий знак. Тому що я відразу зачепився за цю поезію. Ну, з того часу вона для мене є дуже важливою. Зрозуміло, що в межах Меридіан Чернівець, в межах цих останніх 11 років, Целан став не просто знаним в Україні, в Чернівцях і в Україні поетом, він став якоюсь такою важливою частиною літературного процесу, що, в принципі, з перекладними авторами, тим більше перекладними поетами трапляється край рідко.